Доброго ранку. Надіюсь, щойно у вас був ніч пройшла більш-менш. Що ми живі, і це саме головне. І подивіться, яка краса, та, що я вам показувала на стрімі, яка вона за два дні стала гарною, ще красивішою. Ну що, зараз ми з Сашою збираємося на вулиці. Дуже вибачте, будь ласка. Це на цих льоліків-боліків, як ми вже одягнуті. Уже куртки на хутрі понаставали. І от льолік-болік з красним мішком, як Дід Мороз. Ти бачиш, тіліпається тут у мене. А, ну пахне. Холодрига, мама рідна, каже, що ще буде 16 градусів. Вчора Леся з нею балакала, каже, завтра. Я не вірю в це. Холод сумасшедший просто. Але ми все одно ж виїхали, тому що... Ой, йоханий баба... Якесь падло вкрало всі флаги. Я читала, я думала, що це брехня. Покрало флаги. Ах, хіреть, куди воно його діне, ті флаги, а? Ой, жах просто. А чого ти туди не поїдеш? Чи не хочеш по Київській? І це. Зараз поїдемо в Фозі, в самий кращий магазин, як Сашка, ну далековато. Може там якийсь такий добрий сирочок, може щось таке буде. Дмитрові 25-го ж день народження, 40 років, звичайно, що ніхто не відмічає, все одно ж треба якусь посилочку послати. Тому... Ми вчора їли колоно видну нашу грушу, ну вона смакота. Смакота, немає слів, це просто мед. Тому посадимо разом біля усієї парижанки якесь деревце, а парижанку потім, коли це деревце трішки підніметься, нафіг, бачиш, порушує, не в той ряд став і наліво повертає. А, він не місний, він не місний, він з Донецька, по-моєму, да, простительно, звісно, простительно. Так що розсадимо. Саня сказав 5, щось мені не дзвонив сьогодні, а я не взяла цього, йолки-палки. Не дзвонив мені сьогодні Коля, що саджанці треба забрати. Так що... Ми заїхали в магазин. А в нас вдома є лимон, чи вже немає, Саш? Треба взяти два лимончі. Ой, якийсь він такий тонкошкурий, взагалі. Та візьму. Санька, сідай возле цього дядька, я тебе сфоткаю. Диви, яка в нього лице. Ну, некрасиво його діли. Не могли десь манекен купити. Гарбуз 11 гривень. Джек 33. Маркетопки дешевше. Гарбуз Хоккайдо. Він смачний, але його врізать, вибач мене. Оцей мускатний самий смачний. Отак сидить дядько, думає. Яблука почому? Давайте подивимося. Яблуко 43,90. Red Prince. От зараз прийдіть і подивіться на яблука, які ви хочете, щоб в вашому садку були. І замовте такі саджанці. Red Prince, Закарпаття, Джона Гольд. Ну вони м'якенькі вже. Яблуко українське, це без назви взагалі. А, чемпіон. Ой, дивіться, яка груша. Груша Санта-Марія. Красива, яка вона смак... Ароматна. От Санту-Марію теж можна посадити. Речіф я таке собі замовила, посажу. А це груша Абат. Ну, вона не красива, але вона може бути дуже-дуже смачна. Так що Сашка не захотів фотографуватися. Сань, дай мені в сумки, там є кульок, я два лимона візьму. Так положи віддільно, наклей на кожний цей. Ой, господи. Тут кульки, а соколімон який? 115. Я вам скажу, що ща, тут кульки одна гривня. Тобто, Саня, правда, каже, що краще отак раз на лимон наклеїти. Де, господи, тільки що ж вибивало. От так. Отдай. А я сьогодні купила собі рибки, так захотілося. Санька собі набрав цих, як... О, масло осю. Ви знаєте, відтіля перенесли сюди масло. Якось так незручно зовсім. Я знаю, що масло там. Ну дивіться, 90, 106, 184, 79, 84, 96. Я бачила одну програму, де, ну... Оприділяли, де гарне масло, де ні. То оце комо підходить, оце масло підходить, оце я не знаю. Два масла там викинули, взагалі не підходить. Ну, на масло скидок немає. Масло все по ціні, звичайно. От 107, дивіться. 82,5. 107 гривень пачка масла. Це ж можна охренеть. А то й друге щось зробить. Так, ходімте, народа сьогодні. Бачите, такими візочками ото їде. Ви можете, ми можемо вдома сидіти в приложення, заказати оце все, що є.
і нам привезуть безкоштовно доставка. Ну там видно, як розбивається, але дивіться, скільки народу. Кожен хоче походити, пощупати, подегустувати. Сьогодні була дегустація, йдемте я вам покажу, а то ось пиво 50%, взагалі дарма. Дегустація оселедця. Саня мій каже, я вже напробувався оселедця, дивіться. Отак тут цибулька. Бачите, ну, да, да. Отака дегустація. Оселедець слабосолони, я його брала. І оселедець оцей матіас. Теж смачний. Смачний. Уже поїли все, Санька. Ти все поїв. Дуже смачно. А я думаю, стою в черзі, замовляю рибу. Думаю, де мій Саня? А він на дегустація. Розумієш? Молодець. Ух ти, глянь. 26 гривень пива. Дешево. Смачне. Чорний хліб. Я хліба давно не їла. Смачненька, смачненька. А ну що це? Ні. Такої я не хочу. Ой, мені треба ж мамі купити молоко безлактозне. Ось дивіться. 45. 52, 49, 47. Оце продукція, тут вся безлактозна. Ну, краще купити, звісно, в такому, то чого? А, то кефір. Тому що такий пакет відкриваєш, і не дуже зручно. Зовсім не зручно. А що це? Ось, 57. Мабуть, я його таке візьму. О, це я, мені теж таке треба. 2,5. Ну, я молока зараз не п'ю. Короче, пішли, молоко виземо і пішли. Так, по чому тут у нас цукор 32. Маркетопки дешевше цукор. Макарони 29, це самі 27, самі звичайні, але вони непогані, я скажу. Це все наші українські виробники. Ви мене запитуєте, яке я борошно беру. Люди добрі, я оцього всього не беру. Це все тут більше понтів. Я беру на вагове у маркетопті. І все. Так що. Так, баріла 85 гривень. Можна зумазити. Знаєте, що я сьогодні купила? Дуже гарна ціна в позі, люди добрі. Оці для унітаза. Значить, оце коштує 45 гривень. Акція. А дві штучки разом скріплені стоять 150. Так що три штучки я збрехала. 153. Вигодно. Я купила аж три пачки такого. З носиком отаке, щоб там текло. Сашуня, на. Імпортні макарони, всі ціна. Саньки сьогодні, дивися, які ковбаски купили. Він буде м'ясо, а я буду рибу їсти. Ой, цибуля яка. Ось мої самі улюблені мої макарони. Це отака Феро Грант. Скільки коштують? 56 гривень. Імпортні макарони дорого. І оце мені ще подобається, фірма їхня, отака Регія. 56 коштує, бачите як. 36 коштують фарфалі. Ну, знаєте, суп красиво дивиться. Може взяти 36 гривень, це нічого, ще ціна. 36, в мене нема вже фарфалів вдома. Біла ця макаронка, оце для, ну я оце, знаєте, оце гнізда фаршировати, ну мені це не подобається, ну не знаю, це на любителя, як кажуть. Так, супи, вон дивіться, сухі, 117, 59, оце суп. Наші українські виробники зараз теж роблять, непогано, але ціна трішки дорожча. Візьму оце, хай буде, Сенька. Пішли. Так, олія в мене є. Я кожен раз беру пляшечку олії. Санька, от ідем, я тобі покажу подушечку. Може тобі купити? Ось, 30 гривень. Гарна ціна. Треба взяти пачку. У мене вдома макаронів, але я вважаю, що макарони – це не портиться. Це взагалі не портиться. А що таке НЛО необхідні людям об'єкти? О, диви, 49 гривень ножниці. Можливо, гарні. О, яка чистілка. У нас їх мало вдома. А що це таке, Сань? Десь приліп. О, дивись, повісив, він горить. Шикарно. А як він заряджається, Сань? 100 гривень коштує.
А, ні, він, наверное, на батарейці. На батарейці, ти думаєш? А, ось ось, наверное, батарейка. Чи це магніт? Ні, то магніт. Магніт? Ну, давай попробуємо. О, да, магніт, це магніт. І батарейки в ньому немає. Немає, да? Ага, короче, 100 і плюс ще 100. Да. А то й більше. А то й більше. Ну, а щоб акумулятори стояли. А що це таке? А, це ота, що так вішать туди. Ха-ха, ось диви, які. От басейна кусок одріжу і зроблю собі такі. Ізолента тобі не треба, бо скажеш потім, нема ізоленти. Підождіть, а чого я сюди А, от йдемо, я покажу тебе сайт. Давайте я куплю подушечку таку. Він 30 подушок і все піднімає. Ось, диви, яка подушечка. Та. Давай куплю тобі. На день не знаю чого. Подиви, яка. Як тобі вона? Чи оця? Це якась така... Щось таке, мабуть, дуже фірмове. Ану. Подушка, софт-ніг какой-то. Та що вона? Ну не спільєш, звісно. Що там читаєш? Та чогось стоїть, читає. Каже, що вона? З петуха, засунули петуха. Антиалергійна? Антиалергенне волокно. О, це тобі таке треба. А тут немає. А дивіться, ось подушки, як ото в нас були. Гляньте. Обалдеть. А скільки ця подушка? Мені оця подушка подобається. Така вона на ось. Зараз я сканірую, скільки коштує. 250 гривень коштує. Ну вона якась така на дотик. Краща, да, така? Вона як наче пухова. Звісно, все так. А як її прати? Тут є молнійка чи нема? Воно зіб'ється все всередині. Ну ти, звісно, так тобі нічого не купиш. Все зіб'ється і викинеш, чуєш? Блін. Так а що ж робити? Все колись збивається і ми збиваємося. Так, тут нема. Ну я стирала прямо так, кидала в машинку. Ну ця в машинку може не залізти. Ця залізе чи ні? І мені оця структура більше подобається, ніж ця. Ну ти ж любиш такі стоячі подушки, Сай. Які? Ну ти ж намочиш аж дві подушки. Ну тому що те ж та, що верхня м'яка, а та, що під низом дубова. Так тобі треба одну. Яку? Давай, отаку чи таку. Давай, я куплю ту подушку, щоб ти вже лежав як барин. Ось така, як у мене. Саш, я знайшла твою подушечку. Ось. Дитячу ляжеш, як малюк буде спати. Може, хочеш таку квадратну, як раніше була, Сань? Бачиш? 70 на 70. Я думала, їх уже не роблять. А роблять. Ну і що? Вибирай швидше. Вибирай. Ой, яка красота, дивись. А ось ця. Така сама ціна. О, да. Танька поламав магазин. Зараз тебе заберуть. Ну, ковдри в нас є. Саня не знає, він вичитав, що то лебединий пух із кусти. Штучний. Ось така сама тільки здорова. Да? 70 на 70, да. Отак мужикам щось куплять. А ну. Надається, отака? Ну ми 7 на 70 ми вже не спимо. У нас наволочки такі, і ми ж вже не спимо на квадратних. Тебе все-таки ця лучше, чи ця яка? А мені оця лучше. Оця лучше, да? Ну тобі ж на ній спати, то бери. Ця більш дубова. Дубова, да. Дубова. А ця така... Все, Саш, бери. Пішли. Подарунок тобі зроблю. Так, а ми вже все, ми ж... А, чому ми сюди завернули? Ти подив... А тут може ще якісь є? Ну йдемо глянемо. Бо він отими подушками, він мені спати не дає. Ой, мені оце подушечка сама класна. Вона, як у мене, розрізана. Низенька вона. Ну, ти такого не любиш. Вона низька. Я її отак от тут під сюди. А чого воно не написано, з чого вона? А, ось тут. Подушка, знаєте, силіконізірована. Це якась така дубова, як він каже. Тут, звісно, вибір невеликий подушок, а ну. А це теж така, як лебединий. Ну, от тут бери, Сань. Вона така, це тут теж з такого лебединого.
прати можна. Ось, да, і прати можна. Тільки вондується для людей, які дуже хроплять і сплять на спині. Ну, це для мене. Я на боку сплю, ну мені дуже подає. Я ще в Лєні в магазині купляла, я отак її перегибаю. Ну, я ж сплю на подушці, а під бороду ставлю цю подушку, тільки в мене ж вона повище. Отака в мене така. Тоді сплю. Я не люблю високе. Раніше я любила, зараз не люблю.